Показово, вона ж не перша, не остання. Тобто люди от не тримаються берега, вони не зрозуміли, що під час війни от якби цінності, етика мусить бути рівно протилежна. Депутат, міністр, чиновник повинен показати середньостатистичному чоловіку, що він йде в економ-режим військовий, що бюджет у нас військовий, а вони продовжують жити, як і жили. Тобто в них війни немає. І це трагедія, коли більшість країн воює, втрачає своїх дітей, ходить там на цвинтарі там, і так далі, і якась частина жирує, бо вони вважають, що після війни вигідно купувати будинки, квартири, їздити в Давос. Ви ж подивіться нашу делегацію в Давосі. Вона найбільша була з усіх делегацій. Що робили там депутати, які запитання не задавали? Вони тільки фотографувалися там. Ну ви совість маєте, значить, поїхати десяткам людей, які там не потрібні, в тій ситуації, коли кожна копійка сьогодні